Тож, аби не провокувати суспільство, потрібно хоча б стежити, які саме заяви потрапляють до публічного простору від імені президента. Отже, чи справді на переговорах у Мінську можливий інший результат, ніж той, що ми бачили у попередні роки? Давайте поговоримо про це з Вадимом Карасьовим, людиною, яка добре знається на міжнародних справах та політиці. Пане Вадиме, я, як завжди, радий вас бачити. Дякую, що знайшли час. Доброго вечора. Як ви оцінюєте новини з Мінська? Чи погоджуєтесь з тим, що можна відчувати оптимізм щодо цих переговорів, чи ще зарано? Ну, такий стриманий, обмежений, відносний, але все-таки оптимізм. Ну, по-перше, все ж таки настрій, атмосфера трошки інша, так, аніж була на попередніх засіданнях Мінської контактної групи. По-друге, це повернення Леоніда Даниловича Кучми як основного переговірника в рамках Мінської контактної групи. Він би не повертався, якщо б у нього не були домовленості з нинішнім президентом, що все ж таки є настрій на те, щоб зрушити, як мінімум, зрушити з місця Мінський процес. Це дуже важливо. Ну і третє, долучення Лутковської, так, екс-обудсмена України до гуманітарної групи. Ну і заяви про те, що можна все ж таки починати перемир'я, починати вогонь припиняти і вирішувати гуманітарні питання. Не тільки обмін полоненими, заручниками, але і відновлення виплати пенсій, а також вирішення інших гуманітарних проблем. Як ви думаєте, чому передумав Кучма? Що йому могли пообіцяти? Ну, ще не так давно він заявив, він пішов фактично від минулого президента, так, з цієї переговорної групи, сказавши, що він просто втомився. Я думаю, що йому пообіцяли головне, якщо в двох словах, що це буде не імітація перемови, а реальні справи. А це буде все ж таки налаштованість на результат. Ми не знаємо, чи буде результат, але налаштованість на результат – це половина результату. Ну, тут важливо розуміти налаштованість на результат з боку Російської Федерації. Як ви вважаєте, чи є там оця налаштованість на хоча б на припинення вогню? І, можливо, якщо її недостатньо, що потрібно зробити, які важелі впливу можуть бути, щоб примусити, як захотіти? Налаштованість на результат там є, хоча б на їхніх умовах. Але результат. Але на їхні головне, щоб вони були прийнятні для нас. Так, ну, а це вже питання компромісу. Так? Але, по-друге, все ж таки виконання Мінських угод знімає санкції з Російської Федерації. Це дуже важливо для них з економічної точки зору. І взагалі може стимулювати розрядку напруги в відносинах Росії, Заходу, Європи. І, по-третє, а Мінські угоди для них вигідні. Розумієте? Тому вони теж зацікавлені в тому, щоб Мінські угоди були реалізовані. Інша справа, що як їх тлумачити. Так? Чи це в якому статусі повертається реінтеграція Донбасу, тобто повертається ця частина Донбасу в Україні. Вони хочуть, щоб це була федералізація, хоча Мінська угода цього немає. Так? Хтось говорить про автономізацію, хтось говорить про глибинну децентралізацію, але питання зараз не в словах, а хоча б повертати людей. Тому що реінтеграція починається з людей. Якщо ми створимо інші гуманітарні, вирішимо гуманітарні проблеми, починаємо виплачувати пенсії. А якщо виплачувати пенсії, потрібно відновлювати банківську систему. Далі, питання власності підприємств, які там залишилися і були фактично націоналізовані, коли була економічна блокада, так, введена в 2017 році. Знаєте, одна справа, коли людина працює, наприклад, на шахті, і ця шахта належить якомусь Курченку, то це одне. А коли вони знають, що ця шахта належить українському бізнесу, так, то це інше відчуття. Зрозуміло. Дивіться, що ми зараз маємо. Багато новин, що транслюються із посиланням чи на адміністрацію президента, чи на самого президента Зеленського, вони почали викликати відчуття зради у суспільстві. Принаймні, отакі конфлікти, вони спалахують, так? Часто, на мою думку, це відбувається просто через недоречні формулювання. Що із цим робити, і чи може така ситуація перерости у гострий політичний конфлікт? Ну, я погоджуюсь, дійсно, є недоречні формулювання, але навіть якщо вони були доречні, то в ситуації наелектризованості суспільства, так, і відсутності компромісу всередині України, будь-яке правильне формулювання, воно буде таку відразу-зразу. Але якщо будуть парламентські вибори, буде інший склад парламенту, і там буде більше «Слуги народу», тобто політична сила, яка орієнтується на президента, чи фактично пропрезидентська більшість буде, то, знаєте, і атмосфера в суспільстві, в парламенті, а потім від суспільства, вона буде трошки інша, тому що депутати в нас вже ходять на ефіри, вони меседжі відповідні транслюють від тих чи інших політичних сил. І якщо це буде склад парламенту, який буде орієнтуватися на мир, і там буде мало представників тих, хотів би далі радикалізувати суспільство, то я думаю, що і такої реакції зради буде, ну, як мінімум, набагато менше. Візит Зеленського до Брюсселю. Рівень зустрічі, як ви його оцінюєте, і чи побачили ви готовність Європи і далі нам допомагати у встановленні миру на Донбасі? Ну, наприклад,
в четвер-п'ятницю минулу в Україні були міністри закордонних справ Франції і Німеччини. І після цього був призначений Леонід Данилович Кучма як Мінську контактну групу головним перемовником. Так? Це теж говорить про те, що і німці, і французи хочуть зрушити з місця Мінський процес і зацікавлені в результату. Що стосується візиту, ну я би сказав, це перший міжнародний візит, це не робочий навіть візит, не офіційний, тим більше не державний візит, це знайомчий візит. Сподобався новий президент, ну, своєю такою невимушеністю, знаєте, щирістю, так? Це дуже важливо в політиці для комунікації. Що стосується рівень зустрічі, ну, давайте, з одного боку, це була зустріч з генсеком НАТО. Ну, високий рівень. Високий. Інша справа, що очільники Єврокомісії і Європейської Ради, відповідно, Юнкер і Туск, вони покидають свої посади, там буде новий європейський парламент. Але це ж поки що робочий візит. Меседжі, до речі, які озвучував там наш новий президент, вони фактично старіші, тому що ще залишається і Міністерство закордонних справ, очільник Клімкін, і фактично багато хто з кадрів попереднього режиму залишається сьогодні на місцях. І з цим вимушений працювати президент. Але коли поміняється парламент, коли прийде перезагрузка влади, коли буде змінений міністр закордонних справ і так далі, тоді можна і коректувати меседжі, в тому числі в напрямку реалізації Мінських угод, щоб відчували, що Україна теж не імітує Мінський процес, а налаштована на серйозний результат. Я думаю, Європа, вона з полегшенням. Так, і тим більше такі гранди політичні, як Меркель і Макрон, які фактично ну, вклали свій політичний капітал на реалізацію Мінських угод і закінчення війни на Донбасі. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Вадим Карасьов, дуже відомий політолог в Україні, відповідав на мої питання.